Наприкінці квітня оперативники Полтавського управління боротьби з наркозлочинністю отримали інформацію про те, що група осіб налагодила збут сильнодіючих лікарських та наркотичних засобів на території міста Лубни та району. Встановлено, що до складу наркоугрупування входили четверо осіб, це двоє жінок та двоє чоловіків, усі вони мешканці міста Лубни. Так, 53-річний працівник фармакологічного підприємства таємно виносив із даного підприємства сильнодіючі лікарські препарати «Зопіклон», які передавав своїм спільникам, а також він налагодив схему постачання інших пігулок метадону та ампул димедролу із інших областей України. В подальшому зловмисники збували зазначені препарати наркозалежним мешканцям міста. За одну пігулку вони просили 50 гривень. Наразі усіх учасників наркоугрупування затримано. Під час інціонованих обшуків у них вилучено майже 2000 пігулок та майже 1000 ампул із забороненими речовинами. Крім того, в одного із чоловіків було вилучено зброю, набої та порох. Одній із фігурантів вже повідомлено про підозру та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і з правом внесення застави у розмірі 136 тисяч гривень. Після проведення відповідних експертиз, решті учасникам групи буде повідомлено про підозру за частиною 1 та 2 статті 307 та за частиною 4 статті 321 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, придбання, збут отруйних чи сильнодіючих лікарських препаратів. За вчинене їм загрожує до 10 років позбавлення волі і з конфіскацією майна. Крім того, ще одному чоловіку буде повідомлено про підозру ще й за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибухівкою після проведення відповідних експертиз.